7 лютого о 23:20 поступив виклик на оперативно-диспетчерську службу 101 Херсонської області про пожежу у селі Червоноблагодатне Горностаївського району. Село розташовано від району досить далеко, більше 30 кілометрів. Тому, звичайно, пожежно-рятувальний підрозділ відразу виїхав на цю надзвичайну подію. Але, на жаль, зателефонували вже тоді, коли будинок досить сильно горів. І по прибуттю нашого підрозділу вже пожежа вирувала. І, на жаль, на місці події загинуло двоє дітей – 11-го року та 2014 року. Діти вже були винесені на вулицю, їх вже забрали. Тому пожежно-рятувальний підрозділ приступив до гасіння пожежі і ліквідував її близько 5-ї години ранку на площі 110 квадратних метрів. Маму, на жаль, в стані афекту забрала швидка допомога. Поспілкуватися з нею не вдалося. Наскільки відомо, вона сама виховує цих двох дітей. Обставини цієї пожежі, причина її з'ясовуються.